Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 8 жовтня, студії ведуча Світлана Поробок. Змінити цільове призначення земельних ділянок, які нині вважаються зонами для зеленого відпочинку, пропонують депутатам на найближчій сесії Хмельницької міської ради. Про це повідомила співголова Ради реформ Альона Береза. За її словами, ділянки хочуть віддати під будівництво. Ми на сьогодні зафіксували, що на майбутню сесію в ручному такому порядку хочуть змінити цільове призначення деяких земельних ділянок, в тому числі така резонансна земельна ділянка, наприклад, як Прибузька, 5/1, де на сьогодні забудовується рекреаційна зона. Зараз хочуть змінити цільове призначення з рекреаційної цієї зони на житлову забудову. І це є в проєкті рішення. Запросили представників житлових будинків, які зараз виступили проти забудови земельних ділянок, які знаходяться коло їхніх житлових будинків. Тернопільська 34/1 і Інститутська 6/4. Там і там мешканці проти забудови територій і за те, щоб коло їх житлових будинків були створені сквери. Нагадаю, найближче пленарне засідання чергової сесії Хмельницької міської ради відбудеться у середу, 9 жовтня. Перше командне місце здобули хмельничани на всеукраїнських змаганнях з оборонно-прикладного п'ятиборства серед допризивної молоді «Соколята України» в Житомирі. У змаганнях взяли участь 80 спортсменів, які склали 8 команд. Більше дивіться в сюжеті Андрія Гуменного. Взять стенку! Быстрей! Стріляли з бойової зброї, змагалися в рукопашному бою. Всього було представлено 5 розділів, каже директор Хмельницької підготовчої міліцейської спортивної школи Самсон Правов Гарій Осідлевич. Це була смуга перешкод, підтягування з підйом-переворотом, крос 3 кілометри, стрільба з бойового пістолета та рукопашний бій, жорсткий контакт. Ми отримали цей перехідний кубок, який дається один раз на команду. В цьому році він приїхав до Хмельницької області. Сланість таких змагань полягає в тому, що потрібно готуватися до декількох спортивних дисциплін одразу, розповідає Гарій Осідлевич. Кожен спортсмен повинен бути продемонструвати і витривалість, і швидкість, і гнучкість, і силу свою на перекладині, і бойові якості в рукопашному бою. Тому на цих змаганнях не всі спортсмени приїжджають і виступають. Олександр Школьник бере участь уже втретє у таких змаганнях. Хлопець каже, цього разу він підготувався краще. На турніку я зробив 16 підтягувань, полосу препятствий я пройшов за минуту 0,9, крос пробіжав за 14 хвилин, відстрілявся я на 23 бали з 50, в боях зайняв перше місце. Щоб перемогти, тут важлива командна робота, ділиться Олександр Школьник. Підтримка своїх друзів, командна робота, витримка, сила. Результат змагання залежить від того, як виступить команда. Учасник змагання Ростислав Дуда на такі змагання перше. На цих змаганнях я завоював по рукопашному бою перше місце, а по стрільбі друге місце. З такого пістолета ще ніколи не стріляв, але перший раз спробував і вийшло. Зараз команда готується до декількох змагань одночасно, каже Гарій Осідлевич. Зараз найскладніше змагання був кінець року. Ми готуємося на чемпіонат світу в Польщу, готуємося на чемпіонат світу в Германію, чемпіонати України з козацького двобою і чемпіонат світу з козацького двобою, який буде проходити на території України, це місто Харків. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський. Новини на Спільному. Хмельницький. Чотири дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі у Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська повідомляє, загиблих немає, є травмовані. Водії з ознаками сп'яніння. Одного нетверезого за кермом патрульні виявили на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці. Дорожньо-транспортних пригод на цій дорозі не було. В обласному центрі на службу 102 за ніч надійшло 79 викликів. Зі слів інспекторки, більшість звернень стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях, сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 61 випадок. Серед них порушення правил проїзду перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та непристібнені ремені пасивної безпеки і неувімкнені показчики повороту при зміні руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 6 дітей – 2 хлопчики та 4 дівчинки.
Найбільша вага немовляти 3 кг 450 грамів, найменша 2 кг 350 грамів. Наш випуск на цьому завершено. За кілька секунд ефір каналу «ЮА Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.